ця виставка, яка зараз проходить в Афінах, з дуже великим рівнем репрезентативності, десятки керівників країн, Міністерства оборони сьогодні присутні тут, де фактично координується майбутнє оборонно-промислового комплексу світу. За моєю спиною знаходиться відомий «Хаймерс», який відіграв роль геймчейнджера, відіграв дуже важливу роль щодо зміни характеру бойових дій. І ми на сьогоднішній день вимагаємо збільшення поставок цього озброєння для українських збройних сил. Ми говоримо про М-39-57, який має дальність до 300 кілометрів. І це те, що ми намагаємося донести тут, щоб негайно були розкриті ці можливості для поставок в Україну. Це те, чого ми потребуємо зараз і вже. МЛРС – це також дуже ефективна система зброї. Переговори про їх постачання були розпочаті ще в 17-18 роках. Ми говоримо про М-39, М-57, це «Атакмс», і воно має радіус дії 300 кілометрів. Це дозволить українським військовим знищувати склади боєприпасів, центри логістики, пункти управління, і це дозволить зробити більш успішним український наступ. На цьому тижні Швеція передає 50 бойових броньованих унікальних машин CV-90, які мають вагу понад 40 тонн, але разом з тим мають велику швидкість. Вони здатні рухатися більше 73 кілометрів на годину. Вони здатні долати 2-метровий слой снігу. Вони здатні пересуватися в абсолютному болоті. І вони мають фантастичну, неймовірну скорострільність. Можете побачити, що відбувається з броньою ПМП-3, до якій застосовується менша каліберна пушка 35 мм. On this version, which is now being produced for Slovakia and the Dutch, and this is also the discussion for the longer term in Ukraine. There you have anti-tank guided missile, you have a separate sighting system for the commander, so the commander can search new targets while the gunner is defeating targets and vice versa. This one also has an active protection system for anti-tank guided missiles and RPGs. Сьогодні ми знаходимося також на стенді «Rheinmetall». Наш фонд має унікальний досвід співпраці з «Rheinmetall». Ви, напевно, пам'ятаєте продукцію спільного виробництва «Робот» для евакуації важкопоранених. Ще одний унікальний продукт – це важка бойова машина піхоти, яка має 3 чоловіки екіпажу і до 9 чоловік десанту, який має до 120 мм, залежно від модифікації, артилерію, є надсучаснішою, надунікальнішою, надшвидкісною, важкоброньованою. Дуже чекаємо, щоб дружній нас «Rheinmetall» і можливості Європейського Союзу і НАТО були застосовані, щоб найшвидше рись опинилася в Збройних силах України. Дуже важливо, щоб зараз тут, в Афінах, під час цієї виставки розпочалися переговори про постачання рисі. Це буде наступний за «Леопардом» внесок Німеччини і НАТО в перемогу над Росією. За моєю спиною майбутнє, те, чого ми прагнемо, і те, для чого ми тут, і те, над чим ми зараз працюємо. Саме Lockheed Martin сьогодні виробляє винищувачі, які дуже потребує Україна. Успіх української наступальної операції буде також пов'язаний з необхідним прикриттям з повітря за рахунок застосування F-16. І на сьогоднішній день непостачання, незастосування цих винищувачів просто збільшує ціну для України і знижує ефективність цієї операції. Тому, якщо наші західні партнери будуть розуміти, що це не просто допомога Україні, а це є інвестиції в їх власну безпеку, то процес надання Україні F-16 буде значно прискорений. Так само, як і повторення успіху створення танкової коаліції, яка відбулася в Рамштайні, наступний крок буде авіаційна коаліція. Авіаційна коаліція з винищувачами країн НАТО. Дуже крута родзинка цієї виставки. Спільний продукт фонду Порошенка і ізраїльсько-американсько-американського
кіпрської компанії, яка презентує нову модифікацію 10-го Посейдону. Він знаходиться прямо за моєю спиною, але має вдвічі більший зум камери, новітня, дуже крута, має вдвічі більші характеристики тепла, має на 40% більше потужність батареї, має новий комплекс протидії російської системи радіоелектронної боротьби, має нову систему комунікації і визначення. Я міг би ще багато-багато перерахувати, але це саме те, наш новий спільний продукт, який розроблений фахівцями компанії на базі майже річного досвіду експлуатації 10-х Посейдонів на полі бою. І сьогодні ми кінцево апрували, і я дуже сподіваюся, що влітку, сподіваюся, що до середини літа, нові модифікації 10-х Посейдонів надійдуть війська. І це 100% те, чого чекає українські воїни, українські бригади, які оперують Посейдоном. За мною ще знаходиться безпілотний комплекс морського базування, який має абсолютно фантастичні можливості щодо швидкості. Швидкість перевищує 150 км на годину. Оснащені вони, це спільний продукт всесвітньо відомою компанією Леонардо, зроблена на їх базі, озброєною їх озброєнням, і має унікальні стабілізаційні характеристики, унікальні дальнісні характеристики. І ми дуже сподіваємося, що українські військово-морські сили скористаються тими пропозиціями, які будуть їм запропоновані. Це просто ми намагаємося бути на 2-3 кроки попереду того, чого чекає від нас Росія. І третя позиція, 12-й Посейдон. Готуємо великий сюрприз росіянам. Ми не виключаємо, що він буде мати, крім ударних потужностей, ще й потужності радарні, які створять нові додаткові можливості для танкових батальйонів, які оснащені відповідною електронікою, які збільшують майже в 2 рази радіус дій артилерії танкових гармат, які збільшують ефективність і збільшують безпеку для танкових екіпажів, які йдуть в наступ. Ми робимо все можливе, щоб встигнути доставити це в Україну. Ми з цієї виставки повертаємося не з пустими руками. І мені приємно, що Посейдон, який є нашою спільною програмою, є сьогодні, якщо не сенсацією, то точно родзинкою цієї виставки.